Чергову партію дронів передали для Збройних сил України від Монастирищенської громади. Вони стануть допоміжним засобом для ефективного ведення операції проти російських загарбників. Придбали FPV-дрони коштом місцевого бюджету. Міський голова Олександр Тищенко передав їх з акумуляторами монастирищанину, який виконує спеціальні завдання в зоні бойових дій. Забезпечення захисників дронами, також усім іншим, заявленим у запитах бойових підрозділів, триватиме й надалі, сказав очільник громади.